19 червня на календарі розпочинаємо новий інформаційний тиждень. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Допомога бійцям квадрокоптеру зону АТО. В'їхав у автівки. ДТП в Ужгороді. Екологічна акція «Прибирали сміття». Небезпечна рослина «Стережіться борщівника». Вітали ювілярку. Сотий день народження. Реконструкція весілля. Урочисте дійство. За минулу добу в зоні АТО бойовики 47 разів відкривали вогонь, при цьому 10 з них із заборонених 120-мм мінометів. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. В результаті обстрілу шестеро українських військових отримали поранення. На Приморському напрямку бойовики 21 раз відкривали вогонь. На Донецькому напрямку зафіксовано 11 обстрілів. З мінометів бойовики били по силах АТО в районі Кримського, Троїцького та Золотого. Допомога для бійців. На Іршавщині урочисто передали у зону АТО квадрокоптер – пристрій, який наразі активно використовують для збору даних про ворога та ведення повітряної розвідки. З військовослужбовцями зустрілася сестра загиблого героя із Закарпаття Віктора Афанасьєва, якого цьогоріч вбила ворожа куля. Більше розкаже Євгеній Пасічник. Добрий, щирий та життєрадісний. Саме такими словами згадують 24-річного закарпатця Віктора Афанасьєва, який загинув від ворожої кулі у зоні АТО цього року. 17 червня його рідна сестра передала допомогу для тих, хто наразі боронить спокій українців, для бійців 128-ї бригади. Безпілотник, два спальні мішки, воєнна форма, берці, рюкзак. Таке і польова кухня. Ну, він дуже добрий був і дуже хороший. Дуже. Він всім старався допомогти, щоб його люди цінили, любили. Він церкві прислуговував. Він, звісно, знаходився в інтернаті, коли нас прийомні батьки як забрали з інтернату, так і здали. Про те, що військова допомога і справді потрібна, наголошують і самі військовослужбовці. Кожна допомога дуже-дуже-дуже хороша. Дуже хороша. Моє ОДМ місто Торецьк, де наша 128 бригада. Вже після своєї смерті його сестра вирішила передати, значить, безпілотник і вещі його, там, спальники і так далі. Тобто у 128 бригаду нашу закарпатську. Тільки що погибають такі молоді, уходять такі хороші хлопці. А він, я вважаю, що він свій долг виконав до кінця. До кінця. Ті, хто знав Віктора, і ті, хто був присутнім під час передачі допомоги, кажуть, втрачати таких людей, як він, беззаперечно важко. І доповнюють, шкода, що з життя йдуть такі молоді. Ми вдалися поїхати забрати, переадресувати, привезти його сюди і поховати на тій землі, де похована мати, де проживає сестра і де його рідні. Що ж до самої допомоги, то вона стане у пригоді військовослужбовцям, які перебувають в зоні АТО. Квадрокоптери наразі активно використовуються для збирання даних про ворога. Вони мають досить потужні технічні характеристики і призначені для ведення повітряної розвідки на значній відстані. Тячівщина та Рахівщина отримали 5 мільйонів з держбюджету на соціально-економічний розвиток. Кабінет міністрів України затвердив розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій в сумі більше мільярда гривень. Зокрема, завдяки зверненням до уряду та зусиллям народного депутата України Василя Патьовки, Тячівський район отримав наступні субвенції. 600 тисяч гривень на капітальний ремонт опор мосту по вулиці Першотравневій через ріку Тереса в селі Красна. 900 тисяч гривень на капітальний ремонт дороги по вулиці Заводській в селі Нересниця та 500 тисяч гривень на капітальний ремонт вулиці Центральної у селі Топчино. Рахівський район отримав субвенцію на наступні об'єкти. 1 140 000 гривень на капітальний ремонт під'їзду до урочища Васкул в селі Кваси. 260 тисяч гривень на капітальний ремонт фасаду будівлі ДНЗ в селі Ділове та 340 тисяч гривень на капітальний ремонт вулиці Дружби в селі Біла Церква. Наразі стало відомо, що субвенція на соціально-економічний розвиток окремих територій вже надійшла до районних бюджетів Рахівщини та Тячівщини. У Чехії та Росії загинули заробітчани із Закарпаття. Так, учора до Закарпаття привезли тіло лісоруба. 50-річного жителя села Санвирська Поляна Міжгірського району. Він працював у лісах Смоленської області Росії. Там трагічно загинув. За попередньою інформацією, трагедія сталася через порушення техніки безпеки при валці лісу. Крім того, як повідомляється, у Чехії на будівництві багатоповерхівки загинув 21-річний закарпатець. Трагедія сталася у середу ввечері у північному передмісті Праги.
21-річний хлопець впав з висоти 10 метрів у шахту ліфта на будівництві. Наразі обставини трагедії розслідує чеська поліція. На опізнання особи загиблого поїхав його брат із Закарпаття. Відомо, що чоловік був родом із села Фанчиково і вже тривалий час жив у Чехії. В Ужгороді водій БМВ протаранив 5 автомобілів та в'їхав у терасу кав'ярні-піцерії. На щастя, обійшлося без жертв. Більше про дорожньо-транспортну пригоду розкажуть мої колеги з обласного центру. Спокійний вечір неділі в Ужгороді перервала жахливо дорожньо-транспортна пригода. Неподалік центру міста по вулиці Мукачівській водій марки БМВ на шаленій швидкості, не впоравшись із керуванням, в'їжджає на припарковані біля дороги автомобілі. Як наслідок, три автівки зазнають механічних пошкоджень. Інцидент трапився близько 23-ї години вечора. На щастя, в такий час тут не досить людно, а тому обійшлося без жертв. Зупинила порушника тільки літня тераса одного із тамтешніх кафе. На щастя, в цей момент відвідувачів там не було. Хоча зі слів працівників, які відмовились говорити на камеру, дізнаємось, заклад ще працював. А тому ризик, що будуть людські жертви, був дуже високим. Порушник після скоєного зник з місця ДТП. Як повідомляють у патрульній поліції Ужгорода та Мукачева, наразі водія розшукують. Близько 22:30 екіпаж ужгородських патрульних отримав повідомлення про ДТП без потерпілих. Прибувши на місце події, патрульні виявили автівку, яка пошкодила три інші – це «Мерседес», «Вольво» та «БМВ». Однак водія на місці події не було, його не вдалося знайти. Так, він покинув місце події одразу після ДТП, залишивши і автівку, якою наніс матеріальні збитки іншим трьом авто, і сам зник. Незважаючи на масштаби ДТП, водію-порушнику загрожує адміністративна відповідальність, яка передбачає штраф. А також на розгляд суду покриттям завданих збитків потерпілим власникам автомобілів. В обласному центрі горів паб. На момент виникнення загорання у закладі харчування відвідувачів вже не було. У приміщенні знаходились лише працівники кав'ярні, які помітили загорання на кухні. Вони до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів намагались самостійно загасити вогонь водою, однак результатів це не дало. Справу завершили бійці 14-ї та 15-ї державних пожежно-рятувальних частин. Локалізували пожежу лише о пів на другу ночі. В результаті пожежі знищено покрівлю кав'ярні на площі 100 квадратних метрів. Також пошкоджено меблі, побутову техніку та речі, що знаходились усередині. Загиблих та травмованих, на щастя, немає. Із дитячого притулку зник хлопець. Про зникнення 17-річного москаленко Максима поліцію заявила вихователь дитячого притулку в СМТ Батьово. Жінка повідомила, що під час прогулянки вихованець закладу самовільно покинув притулок і по теперішній час його місце знаходження невідоме. Прикмети зниклого – зріст 175-180 см, волосся коротке, світле, обличчя овальне, губи тонкі. Був одягнутий у футболку та джинси темного кольору. Усі, хто володіє будь-якою інформацією про місце перебування розшукуваного, просимо повідомляти на лінію 102. Українець намагався перетнути кордон із прихованими цигарками. Водія автомобіля Volkswagen з іноземної реєстрації зупинили у пункті пропуску Вилок. Громадянин України планував перетнути кордон з Угорщиною, приховавши майже 900 пачок у конструктивних порожнених автомобіля. Автомобіль та незаконний тютюн вилучили. Понад 21 тисяча українців вже скористались безвізом. Від початку запровадження безвізового режиму станом на ранок 19 червня кордон з країнами Європейського Союзу перетнуло більше півмільйона громадян України. Про це інформує прес-центр Держприкордонслужби. Зазначається, що під час подорожі понад 100 тисяч українців використовували біометричні паспорти, з яких 21 тисяча наших співвітчизників скористалися саме перевагами безвізового режиму і перетинали кордон, маючи лише біометричний паспорт. Прямуючи в країни Європи в рамках безвізових подорожей, 6700 громадян, а це 32%, скористалися авіаційним транспортом. Інші прямували залізницею чи перетинали кордон в автомобільних пунктах пропуску, більшість з яких на кордоні з Польщею та Угорщиною. З початку впровадження безвізових подорожей у перетині кордону відмовлено лише 26 громадянам України. Понад 4 мільйони українців вже отримали біометричні паспорти і можуть подорожувати до країн ЄС без віз. Як і раніше, більшість українців, близько 70%, перетинають кордон з Польщею. Минулого літа, згідно зі статистикою прикордонної служби, більшість українців перетинали кордон з ЄС за допомогою автотранспорту. Так, на автівках кордон перетнули майже 5 мільйонів разів, а це 75% від загального числа візитів влітку.
Півтора мільйона разів українці побували в Євросоюзі за допомогою авіатранспорту. 24% і лише 20 тисяч разів на потягах. Всього 1% від загального числа візитів. Найпопулярніший напрям – Польща. Минулого літа українці побували в гостях у найближчого західного сусіда майже 3 мільйона разів. В Угорщині – 1 мільйон разів, в Румунії – 500 тисяч, в Словаччині – 340 тисяч разів. Медична реформа повинна бути дієвою, про це заявив заступник міністра охорони здоров'я України Олександр Глінчевський. Наші журналісти ексклюзивно поспілкувалися з чиновником, який перебував на Закарпатті з робочим візитом. Тож про сімейну медицину, міжнародні протоколи лікування у сюжеті Тетяни Легези. Раніше ви приходили до поліклініки і в реєстратурі ви отримували направлення до лікаря. І щоразу з різними питаннями вас оглядали різні спеціалісти. Із ухваленням медичної реформи усе зміниться. Обов'язки дільничного буде виконувати сімейний лікар, з яким укласти угоду громадяни повинні до 1 липня. Він буде проводити кваліфікований загальний огляд і буде зацікавлений надавати свої послуги якісно. Він не бореться за години з 9 до 6. Він не бореться за там план викликів додому, стільки-то пройтись. Він не бореться за 12 хвилин на пацієнта. Він не бореться, у нього все одно тарифна сітка. Він знає, він більше працює, він більше заробляє. До нього більше ходять, він більше отримує. Лікар починає боротися за якість, за результат. Говорячи про якість, треба зауважити і про виписку рецептів. Міністерство охорони здоров'я уже в рамках реформи дозволяло застосовувати міжнародні протоколи лікування. Відтепер ми знову повертаємося до якості. Відтепер ми кажемо, є якісний протокол, є якісні правила, є якісний медичний стандарт. Відтепер пацієнту з цим захворюванням треба ось таке лікування. Польща, Угорщина, Словаччина лікують ось так, і ми тепер так можемо. Це дозвільний наказ, він дозволяє і стимулює лікарів використовувати останнє слово медичної науки в лікуванні. І тепер так можна. Все, що підходить поляку, угорцю, французу і американцю, підходить і українцю автоматично. Міністерство охорони здоров'я визнає, що наразі потреб у медицині України вистачає. Це і нові швидкі, і нове обладнання, і наявність медикаментів. Однак не меншою необхідністю є навчання лікарів та їхня освіта. Суворіші критерії вступу, західні стандарти в оцінюванні знань, міжнародні екзаменаційні тести та підвищення рівня післядипломної освіти. Тому бюджетні кошти будуть виділяти і на це. Треба машини, зарплати і навчений персонал. Без навченого персоналу лікують люди. Людей лікують люди, не машини і не устаткування. От. І це дуже важливо. І навчання дорого коштує. І ми як суспільство повинні це прийняти. Ми повинні збільшувати витрати на медицину там, до тих необхідних відсотків там, чи рекомендованих відсотків, частина з яких буде йти на навчання. Це важливо. Власне, медична реформа вже частково впроваджена. Згадаємо лише програму «Доступні ліки». Утім, подальша її реалізація залежить від голосування нардепів у другому читанні. Тільки після цього можна говорити про реформу медицини як таку. Вітали медиків. Керівники Мукачівського району привітали з професійним святом медичних працівників району. Були на святковому заході і мої колеги, тож більше у наступному сюжеті. День медичного працівника уся країна відзначала 18 червня. Вітання приймали і медики Мукачівського району у великій залі райдержадміністрації. Дякувати вам не передякувати. Повинні всі мешканці Мукачівського району і всі, хто звертається до вас за допомогою, низький вам уклін за те, що ви рятуєте людей, не дивлячись на ті умови, в яких ви працюєте. Кращих представників галузі охорони здоров'я району відзначили грамотами і подарунками від Мукачівської РДА та районної ради. Привітала своїх колег зі святом і головний лікар Центру надання медико-санітарної допомоги району, заслужений лікар України Вікторія Лані. Висловлюю подяку працівникам галузі охорони здоров'я Мукачівського району за їх непросте, але життєво необхідне професійне і людяне служіння, яке вони творять щодня, щогодини, щосекунди у надзвичайно складних умовах. Пані Вікторія зазначила, що найважливіше їхнє досягнення – збереження медичної мережі району та її медичного персоналу. Відтак вона нагородила грамотами не тільки найкращих працівників у білих халатах, а й слуг народу – голову Мукачівської РДА та голову районної ради.
Також щиро подякували і Сергію Губченку, заступнику начальника головного територіального управління юстиції з питань державної виконавчої служби, за сприяння в отриманні службового автомобіля у безоплатне користування. Насамкінець для медиків влаштували святковий концерт. Своїми співами та танцями їх привітали працівники культури району. Здорова нація, чисте довкілля. Акцію під такою назвою влаштували на Закарпатті представники радикальної партії. Цього разу активісти збирали сміття на Іршавщині. Кажуть, таким чином намагаються привернути увагу людей до збереження довкілля, а також хочуть підтримати законопроект, що стосується введення екологічного податку. Більше у наступному сюжеті. Лісові галявини та береги річок – місця, де найчастіше відпочивальники викидають сміття після пікніків. Озброївшись рукавицями та поліетиленовими мішками, активісти вирішили прибрати те, що залишили просто неба несвідомі громадяни. Ми проводимо з однопартійцями акцію «Здорова нація, чисте довкілля», оскільки не всі люди проявляють активну громадську позицію і не всі прибирають за собою сміття. Це сміття, яке особливо в Закарпатській області, Львівській області, безпосередньо дуже його багато, і його за собою люди, на жаль, не збираються взагалі прибирати. Ми проявляємо активну громадську позицію, прибираємо сміття і цим висловлюємо своє відношення негативне до забруднення навколишнього середовища. Ця територія найпопулярніша серед місцевих відпочивальників. Затишний ліс, берег річки, навколо сонячні галявини. Ідеальне місце для дозвілля. Однак поруч і купи непотребу. Активісти кажуть, влаштували таку акцію, щоб привернути увагу інших до сміттєвої проблеми. Чисте довкілля – це в першу чергу здоров'я нас і наших дітей. Якщо ми будемо це робити спільно і разом, значить наше довкілля буде чисте, воздух буде чистий і думаю, що наше Закарпаття буде процвітати. Я сьогодні долучилася до цієї акції, щоб показати людям, що потрібно берегти природу. Якщо кожен буде робити таку маленьку справу, наше Закарпаття стане чистішим. Кожна людина має почати із себе, щоб щось змінилось. До тих пір, поки не зміниться наша свідомість, поки ми самі не почнемо розуміти, що ми робимо і як ми робимо, суттєво нічого не змінюється. Така акція на Закарпатті не остання, кажуть активісти. Влаштувати масштабне прибирання планують в інших районах області. Щоб вирішити сміттєву проблему у краї, зусилля потрібно об'єднати усім, переконані активісти, і кожному зробити для цього хоча б маленький крок. Починати потрібно з себе. Потрібно не залишати на місцях такі купи сміття, залишати Закарпаття чистим, ну і рухатись далі, щоб створити певні умови для інвесторів і залучення інвестицій в область, для того, щоб якось побороти цю сміттєву проблему в Закарпатті. Це повинна людина кожна зрозуміти в собі, що це стосується в нас, це повинно бути в нас особисто, в кожного, для того, щоб ми берегли і розуміли. Як я буду виховувати в собі, так я буду, як діти будуть бачити, як я відношу до природи, так і діти будуть передати своїм нащадкам. І це буде берегти наш край. Якщо зараз проблему не вирішити, екологічна катастрофа неминуча. Наша країна через якийсь час може перетворитись на суцільний смітник. А цього допустити ніяк не можна, кажуть учасники акції. Можна сказати, що в майбутньому Україна може перетворитися на одне велике сміттєзвалище. Для Закарпаття ця проблема особливо актуальна, особливо з твердими побутовими відходами, різними пляшками, поліетиленовими пакетами, різними там упаковками, які ми навіть, на жаль, даруємо сусіднім Угорщині і Словаччині, і які отримують потім поповнення своїх місцевих бюджетів за рахунок того, що ми їм виплачуємо компенсацію на утилізацію цих відходів. Натомість, аби будувати сучасні сміттєпереробні комплекси, де відходи можна було б перетворювати на енергію, ми лише втрачаємо кошти. Важливим кроком у вирішенні питання могло б стати і прийняття законів, що стосується введення екологічного податку. На даний момент в Верховній Раді України зареєстровано 3 законопроекти, які направлені на введення так званого екологічного податку для виробників цього твердого побутового сміття.
життя, особливо там великі корпорації, які ввозять сюди, імпортують свою продукцію, заробляють кошти, при цьому не виплачують компенсацію за цю шкоду, яку вони приносять навколишньому середовищу. На підтримку цих законопроєктів, щоб вони все-таки стали законами, ми вирішили організувати таку акцію у нас в Закарпатті. Одним із співавторів цього законопроєкту є депутат-радикал Юрій Чижмарь, тому ми підтримуємо його ці законодавчі ініціативи. Тож, поки керівництво країни лише вирішує, як подолати сміттєву проблему, усі свідомі українці повинні самі стати на захист довкілля. Ця рослина виділяє небезпечний сік, що викликає опіки шкіри. Борщовник Сосновського – небезпечний бур'ян, що з кожним роком на Закарпатті розростається швидкими темпами. Однак чомусь боротись з ним ніхто не поспішає. Тему продовжить Артур Іванчо. Росте він у бабіч річок та лісів, а зараз поступово перебирається на поля та дачні ділянки. Борщовик – дуже отруйна рослина, яка виростає до 2 метрів, а то навіть і більше. Його листя та інші частини стебла можуть викликати небезпечні опіки. Коли сік потрапляє на шкіру, то через декілька годин, а то й днів вона червоніє. При сильних опіках піднімається температура, починається лихоманка, з'являються виразки. Його листя якраз можуть викликати опіки, і навіть важкі опіки хімічного характеру, контактного характеру, коли контактуєте з тим листям. Можливі і смертельні випадки після контакту з борщовиком, особливо, якщо вражається рот чи горло. Зазвичай найбільше від цього бур'яну страждають діти, які не знають про рослину та наслідки контакту з нею. Лікарі кажуть, самолікуванням займатися не варто. Кожен рік такі випадки бувають. От і лікувати в домашніх умовах не рекомендуємо. Якщо навіть і невеликі площі, то треба обов'язково звернутися в медичний заклад. Небезпечною в рослині є все, і насіння в тому числі. Чому вона так поширюється швидко? Тому що насінини мають ефірні масла і самовисаджуючись у ґрунт, вони, значить, роблять собі таку ізоляцію. Значить, ніяка культура більше там не приживається біля них. Боротьба з цим шкідником – вічна тема, каже пані Ольга. Коли рослина рано навесні лише виростає, то можна ниже кореневої шийки її прибрати. Значить, це десь 10-15 сантиметрів глибині. Значить, якщо цього не зробити, то деякі сплячі бруньки, вони починають знову йти в ріст, і рослина знову росте. Наступне – це діяти гербіцидом. Після утворення зонтиків, після утворення суцвіть гербіцид уже не діє. Значить, можна іще зрізати суцвіття, зрізати, підходити до цієї культури. Будь-що робити з нею обов'язково треба в спеціальному одязі. Дуже небезпечно. Уже було так, що дітей собі зробили таку ліжку, знаєте, і дуже їх попалило, що попали в больницю. Ну, як вам можу сказати, що от, видите, одну сторону скосили, а цю вже ні. Тому з цим треба боротися. Ми коли їздили в сусідню країну в Угорщину, у них майже нема борщовиків, хоча насіння до них теж доходить, вони з цим борються. У нас цього не вистачає. Бо людина боїться спуститись до берега з дитиною. Ми самі попадали не один раз, тому що ми сюди ходимо постійно. Не замітили в траві борщовик і руку просто засунули, обожгли. І така ситуація не тільки в Мукачеві. Обабіч міжнародної траси Київ-Чоп можна побачити цілі алеї цього бур'яну. Жителі села Пасіка скаржаться на те, що скільки не винищують самостійно, все одно результату не буде. Якісь міри треба предпринимати, чи чимось його поливати, чи як, а то все йде у кирти людські. Та як? Ну та куди це вже, Боже? Це мої друзі були, що вони це дуже мають жорсткі ожоги і лишаються п'ятна надовго. І вони не пропадають. Знищувати, а цим повинні займатися сільська рада, міські чиновники, повинні просто раз піти і все зробити, бо що він такий, що він розростається, за ним треба дивитися. А так... Борщовик – це отруйна рослина, яку не можна чіпати, треба обходити її. Вони отруйні і можуть відпіктись, і можуть сильно завдати болю і багато неприємностей. Пан Константин каже, що поки будуть думати, хто має знищити рослину, вона розсіється ще більше.
Земля людская, раньше поделили это все. Хай помало бы, хотя бы уже, когда он цветет, это вырубать, чтобы насения не было бы. А сейчас никто этим не занимается, тем более туда никто не полезет, боится. Завітали в найближче село – Паціка. Землевпорядник Сусківської сільради каже, програма щодо знищення рослини є, але фінансування немає. Проблема на даний час існує і велика. Люди косять самі у нас біля своїх участків, але він і так росте. Гроші не виділяються з району. Фінансуванню не є ніякої. Проте, хто все-таки має контролювати ситуацію на узбіччі доріг, дізнавались телефоном у представника облавтодору. Піднімали це питання перед Укравтодором, кажуть, очікуйте в другому кварталі, в тому, в другому півріччі, в липні місяці, очікуйте додаткове фінансування. Звичайно, що у межах смуги відводу, при покосах трави, ми викошуємо борщівники. Звертаємо на цю проблему увагу обласних чиновників. Редакція студії направляє запит голові обласної адміністрації та обласної ради, аби вони повідомили, які заходи вживають для знищення борщівника на території області. Закарпатський військовослужбовець брав хабарі за поставки трюфеля у Румунію. Старшина кінологічного відділення Солотвино Мукачівського прикордонного загону організував приватні переміщення дорогих французьких грибів – трюфелів через кордон України. Про це стало відомо з вироку Тячівського районного суду Закарпатської області. Він брав хабарі за провезення в Румунію дорогих товарів. За період з 25 січня по 1 лютого 2017 року на таких угодах він заробив більше 1500 доларів. Прикордонник пропустив через державний кордон близько 7,5 кілограмів дорогого товару, без будь-яких товаросупровідних документів. Таким чином в Румунію потрапила харчова продукція без фітосанітарних сертифікатів, які могли б підтвердити її якість і місце походження. У суді він визнав свою провину і розкаявся в скоєному. Суд засудив обвинувачуваного до 3 місяців арешту і позбавив права обіймати посаду протягом 1 року. Особливий ювілей. Свій 100-й день народження відсвяткувала цими днями жителька Тячівщини. Жінка народила 6 дітей, вже має 17 онуків та 14 правнуків. Як вітали ювілярку, розкажуть мої колеги. Своє 100-річчя пані Олена відзначає у рідному селі Глибокий Потік. Її діти та внуки кажуть, своє життя пам'ятає довгожителька не надто добре. Солідний вік таки дається в знаки. Пам'ятаю дуже мало, стільки часу вже пройшло. Син пані Олени каже, його мати усе життя була дуже хорошою людиною, нікому не бажала зла. Вона була дуже хороша, вона так не ругалася ні з ким. Свою жінку, скільки вже 100 років має, ні з ким не сварився сусіди, які тут у нас є, не було ніякої проблем. Більше про життя пані Олени згадує директор місцевої школи. Каже, жінка народила 6 дітей. Наразі має уже 17 внуків і 14 правнуків. Це чоловік давно помер молодий, та вона виросла 6 дітей. Працювала усе життя жінка у колгоспі. Її знайомі жартують, і навіть зараз вона стежить за господарством. Коли картошку садили, бабка підійшла, та вона подивилася, як дівчата садять картошку, та зауваженням зробили, що вони правильно садять. Привітали іменинницю від імені народного депутата України Василя Петьовки. Імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас з вашим прекрасним днем народження. Вітання від Василя Васильовича. Окрім теплих слів та квітів, Олена Тодорівна отримала і цінний подарунок – пральну машину. 15 червня 1682 року у Мукачеві відбулася історична подія. Княгиня Ілона Зріні, піддана австрійської корони, вийшла заміж за трансильванського повстанця графа Імре Текелі. 335 років потому в Мукачівському замку вирішили провести реконструкцію цієї грандіозної події. Чи вдалося це організаторам, розкаже Яна Шершу. Весілля 39-річної княгині хорватського походження Ілони Зріні з 26-річним лідером антигабсбурзького повстання Імре Текелі відбулось 15 червня 1682 року в замку Паланок. Справжня подія на той час для цього регіону, адже представники родової знаті зі всієї Європи з'їхалися в маленьке містечко, щоб стати свідками торжества. Цей факт в якійсь мірі примусив цісаря Леопольда дати дозвіл на їхній шлюб. Ілона Зріні – багата вдова. І ватажок курицею граф Імре Текелі. Це нічого хорошого не обіцяло Леопольду. Але завдяки тому, що на весілля були запрошені дуже високі гості, він мусив дати свій дозвіл. То, що він і зробив.
Дозвіл імператорський посланець приніс у день весілля. Наречена виглядала дуже скромно. Блакитна сукня, небагато прикрас, проте щаслива. Володар Трансильванії, беру тебе. Я графиня Ілона Зріні, дочка хорватського бана. Мати нащадка Всім присутнім на відтвореному дійстві можна було побачити не лише церемонію шлюбу, а й весільні забави, бої та танці. Те, чим розважали гостей зазвичай на таких подіях. Окрім того, на святі можна було взяти участь у танцювальних майстер-класах та сфотографуватися з лицарями. Як відвідувачі, так і учасники залишилися задоволені. Хоча, зізнаються, працювати ще є над чим. Спроба була відтворити це в минулого року, однак це було не зовсім реконструкторське, не зовсім точне відтворення. Ну а останнє масштабне відтворення цієї події було в 1942 році, в часи угорської окупації нашого краю. Ми розуміємо, що нам не вдалося з точністю передати сьогодні цю подію, оскільки наш клуб спеціалізується на відтворенні історії кінця 14-го, першої половини 15-го століття, тому ми стилізували трохи весілля 17 століття, однак знаємо, над чим працювати. Ну, я думаю, вже року наступного, коли вже буде це друге відтворення, це все буде набагато яскравіше і набагато історичніше. До речі, в планах є не лише подальша, точніша реконструкція весілля Ілони Зріні та Імри Текілі, а й оборона замку, якою керувала графиня в часи полону графа у турків. Я думаю, що ми постараємося зробити, відновити і оборону Мкачівського замку, коли було напад три роки, як вона захищала, але це, напевно, вже на другий рік буде. Тож наступного року організатори обіцяють провести не лише досконаліше стилістичне весілля, а й цікаве оборонне дійство, яке дозволить уявити масштаби наступу цісарської армії і відвагу жінки-воїна, якою, безперечно, Ілона Зріній була. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» ви побачите. Підтримка військових, будівництво об'їзної, реформа децентралізації. Це вся інформація, яку підготували на сьогодні журналісти нашого телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Гарного вам вечора, побачимось на цьому ж каналі.